Поринути в історію автоперегонів та на власні очі побачити унікальні ретроавтомобілі харків'янам вдалося завдяки міжнародному ралі «Пекін-Париж-2013». Помилуватися раритетним авто та поспілкуватися з їхніми іноземними власниками вдалося Аліні Фірсановій. Міжнародне ралі на ретроавтомобілях «Пекін-Париж» пройшло через Харків вперше. Взагалі акція організовується вже вп'яте. В ній взяли участь близько 100 унікальних раритетних автомобілів. Маршрут ралі перетинає території Китаю, Монголії, Росії, України, Словаччини, Австрії, Швейцарії та Франції. Дистанцію довжиною понад 12 тисяч кілометрів учасники мають подолати впродовж місяця. Фінішуватимуть вони 29 червня у Парижі. В Харкові почесний обов'язок приймати учасників автопробігу випав представникам автомобільної Федерації України. Мероприятие мирового масштаба с 1907 года существует. Маршрут никогда не повторялся. То есть вот то, что видят харьковчане, то, что видите вы, это будет первый и последний раз в Харькове. Через Украину они еще могут проехать, через Харьков точно нет. В історичному ралі беруть участь 96 екіпажів з 21 країни. Традиційно можна побачити представників королівських династій, глав держав і великих компаній на раритетних Порше, Роллс-Ройсах та Бентлі. Роналду, учаснику перегонів під номером 25, у Харкові найбільше сподобалися вражаючі архітектурні будівлі та українські дівчата. Моя машина з Америки, 1934 року випуску. Дуже гарний автомобіль. Харків – прекрасне місто. Я ніколи не був у ньому раніше. Харків'яни та гості міста, побачивши учасників автоперегону, були надзвичайно вражені видовищем, фотографували учасників та їх незвичайні автомобілі. Деяким навіть пощастило поспілкуватися з іноземними водіями та взяти у них автографи. За словами Святослава, дуже цікаво подивитися наживо на ті автомобілі, які раніше він міг побачити тільки на фото в мережі інтернет. Тут навчаємось, приїхали подивитися просто на місто, а попали на таке феєричне шоу. Інтересно подивитись, машини старі, приємні, люди хочуть цього, ну, ми теж нам приємно подивитись на історію. Анастасія, мешканка Харкова, ніколи раніше не бачила старовинні автівки. Вона вважає, їй пощастило побувати на такому заході міжнародного рівня. Ну, я знаю, що це гонки будуть, вони їдуть во Францію. Просто я ніколи такого не бачила, це неожиданно. Представники Федерації автоспорту України поділилися секретом. На наступному ралі «Пекін-Париж», яке заплановане на 2016 рік, глядачі, можливо, побачать учасників з України. Не виключено, що це можуть бути харків'яни. Аліна Фірсанова, Олександр Телік. Новини сьогодення.